У мікрорайоні Леванівці на території будинку Комітету самоорганізації населення живуть безпритульні тварини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось свято етнічних білорусів. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У мікрорайоні Леванівці на території будинку Комітету самоорганізації населення живуть безпритульні тварини. Чому так сталося та як реагують місцеві мешканці, дізнавалися наші кореспонденти. Ось це воно називає «Защита животних». Іди сюди. Наразі голову тут. Миколаїв, вулиця Леванівців, 25/26. За парканом – недобудова. Тут знайшли схованку безпритульні тварини. Місцевим мешканцям таке сусідство не подобається. Звинувачують у цьому голову громадської організації «Шарон» Лідію Шуст. Це вже літ, щоб вам не соврати. Це вже років, щоб вам не збрехати, це добрих років 5 таке. Починали з малого – одна кішечка, дві кішечки. Потім вона заволоділа цією територією. Свою розширила, котра належить всьому будинку. А вона вважає, що це її особиста територія. І потім, коли вона все це розширила, вона ж практично не працює. І живе на ці надходження від тварин. Таке ставлення до тварин – це шкода і їм, і тим, хто їх оточує. Тому що людей турбується питання. Це не просто притулок. Просто випускаються на вулицю голодні й холодні. У 2007 році рішенням Миколаївської міської ради Комітету самоорганізації населення надали у безкоштовну оренду територію 18 квадратних метрів. Але місцеві мешканці говорять, жодних зборів тут не проводили. От з цих самих пор, з 2007 з цієї самої пори, з 2007 року, начебто воно наше. Але хто тут з мешканців взагалі бував і які рішення ми тут приймаємо, ніхто не знає. Тут живуть собаки, люди другорядні. На притулки приїхав подивитися директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. Ці тварини тут кинуті на вулиці. Жахливі умови. Тварини напівмертві. Вони виснажені. Від холоду, схоже, у них починаються якісь процеси незворотні. Назвати це притулком, так як це оголошується громадською організацією «Шарон» і Шуст особисто, звісно, язик не повернеться. Це просто концтабір для тварин. Лідія Шуст проживає поряд з будинком комітету. Але з невідомих причин двері нам ніхто не відчинив. Після цього ми зв'язалися з Лідією Шуст телефоном. Ні, я не буду нічого казати. Будете розмовляти з адвокатом моїм. Так як лізти до мене, мене не було вдома. Лізти до мого будинку. На територію заходили. Я не хочу давати вам жодних коментарів. Вибачте. Олександр Голобруцький говорить, тварин необхідно відловити та забрати до Центру захисту тварин. Але зробити це зараз неможливо. Зараз ми будемо правовий статус з'ясовувати. Мені потрібно розуміти статус цієї території. Якщо ця територія комунальна, ми можемо заїхати їх відловити. Якщо територія приватна, то, на жаль, тільки поліція з визначенням певних процедур. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось свято білорусів «Родная мова, цудовная мова». В бібліотеці сьогодні говорили 10 етнічних білорусів, які живуть на Миколаївщині. Сьогодні ми підготували для жителів міста Миколаєва, а також Миколаївщини, бо до нас приїжджають із Миколаївщини, літературно-музичну композицію «Родная мова, цудовная мова». І це вже стало традицією до Міжнародного дня рідної мови проводити ось такі заходи. У нас активісти нашого національно-культурного товариства «Білорусів голос Радіми», у нас створили ансамбль фольклорної музики «Родні напєви», і ми будемо співати білоруські пісні
і читати білоруські вірші і проза на білоруській мові. Рамунка у білоквітінь хусточкою покрита, на ускрайку поля іва запляла косу. Бережи, дівчина, квітка, дівочу красу. Білорусь моя, Білорусь моя, сторона моя, світлорусая, синьовокая сторона, і у світі така одна. Галіна Міняйло родом з Білорусі. У 18 років перша приїхала до Одеси, де зустріла свого чоловіка. У 21 рік переїхали до Миколаєва, де й досі живуть. Мы сегодня, мы вот живем здесь, тут, на Украине. Мы, ну, нас тут много. И у нас есть такая вот суполка, называется по-белорусски. И мы хотим, как это, показать людям нашу культуру, приобщать их. Можно гадать, слез выбирать. Долю свою на землі, я ловлю таку долю мою, на руках її заколишу, і напливе все, що люблю, і заполонить душу. В Україні проживає 275 тисяч 800 білорусів, на Миколаївщині понад 9 тисяч. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:00, а зараз я передаю слово колегам з нового дня.